Чи потрібно контролювати свободу думки в інтернеті? Обговорювали сьогодні під час круглого столу у Верховній Раді. Проведення заходу за участі закордонних колег ініціювала нардеп Юлія Льовочкіна разом із Асоціацією із підзвітності демократії в інтернеті та парламентським комітетом із питань свободи слова. Під час дискусії торкнулося також питання свободи слова в Україні. На думку іноземних гостей, українські медіа під час виборчої кампанії дотримувалися принципу плюралізму думок, але не завжди були вільними у висловлюваннях. Ви повинні вирішувати проблеми у вашому медіапросторі, враховуючи досвід іноземних країн, та навчатися на їхніх помилках. Останні вибори президента в Україні привернули увагу медіа і викликали чимало дискусій. Весь час за українським медіапростором спостерігає іноземна спільнота, тож Україна має стежити за власним медіапростором. Я уважно спостерігаю за українським інформаційним простором ще з 2004 року протягом усіх виборів, що тут відбувалися. А сьогодні ми обговорювали ситуації, коли в будь-якому медіа редактор бере на себе відповідальність за контент. А в інтернет-просторі немає жодних редакторів, тож хто відповідальний за те, що пишуть? Парламент і уряд України, на мою думку, мають за цим стежити, виявляти будь-які загрози державності в інтернеті.